Напроти в мене знаходиться приватне підприємство «Веселий роздол». Утворюється дуже велика і бруд та пилоподібні речовини, які потрапляють на мою територію. Також під час цього я не можу влітку, коли дуже хочеться відкрити вікно для провітрювання будинку, бо спека. Ми цього зробити не можемо. Людмила Палісіка показує своє подвір'я. Реально була отака пиля. Ну, зараз, звісно, вже немає цієї пиляки, тому що воно кожен день витирається, діти тут сидять. Речі я сушу, ось воно задуває. Навіть висять мої полотінця. Сушу я тут речі, які геть взагалі з боку, а реально сушити невозможно. Так, зверталась до поліції. Поліція сказала, що це не кримінальне порушення. А коли я визивала їх, як вони у 2 години ночі під час порушення тиші та порушення комендантської години, ну, приїхала патрульна служба, яка робила протокол, писали, все писали. Жінка показує світлини, на яких зафіксувала наявність пилу. Це моя бесідка, яка красива така, якраз під час уборки сімочки. Дуже таке гарне, потім невозможно ж, особливо сімочку, нереально навіть вимити, воно все жирне. Це в мене забор. Я 3 роки підряд зверталась до них, бігала, просила, клянчила. Потім мене вже просто перестали навіть пускати на їхнє підприємство. Потім я вже пішла в постсовєт і всіх комісії визивала сюди. Ну, вони навіть нашу заяву, яку ми писали в постсовєті, навіть заяву цю не приймали. Заказним письмом до них ця заява, понятно, що до них не йшла. Далі разом з Людмилою та представниками екологічної інспекції йдемо на підприємство. Нам відчиняє двері охоронець. Каже, керівника на робочому місці немає. Чи можна якось з керівництвом зустрітися? Можна його? Так? Вони на себе таку відповідальність брати. А де ж ваша питання була? Якось дало, що екологічна інспекція так і втекла. Згодом кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватись телефоном з представницею підприємства Наталією Миколаївною. Це производство, що це йде зона не для жилья, а робоча зона. Понімаєте? Угу. Ну як можна вийти з цього? Ситуація з нею нормально. Я не можу вам навіть сказати. Це робота йде. Сьогодні дякувати Богу, що ця робота є і що ми можемо зібрати урожай. Бо, на жаль, в Херсонській області цього зробити не можуть. І тим більше, як вона строїлася, вона не строїлася, вона купляла там місто. Їй казали, не купляйте тут місто, бо тут же ж комбікормовий завод, тут же ж і машини, і розгрузка, і погрузка. То чому ж вона цього тоді раніше не бачила? А цей завод був занедбаний. Вона думала, що він так і буде занедбаний. Але людям сьогодні треба робочі місця, треба платити податки якісь. За словами провідної спеціалістки відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Доманівської селищної ради Любові Томич, у 2021 році було складено акт обстеження прибудинкової території Людмили. Ми прийшли сюди до керівника з листом, щоб запропонувати йому вжити якихось заходів, щоб не було цього, бо це ж нас не пропустили, не дозволили вручити цього листа. Виходить так, що тільки її будівля, її житловий будинок знаходиться безпосередньо біля цього паркану. А інші будинки трошки далі, ну, вони не офіційно просто кажуть, що якщо є це вивіння, то на подвір'ї залишається оце сміття від кукурудзення, від соняшнику, ну, не пишуть. 10 липня 2023 року інспектори Держекоінспекції відреагували на заяву жительки Доманівки від 22 червня 2023 року. Працівники лише зовні оглянули території. Аби потрапити всередину, треба погодження Міндовкілля щодо позапланової перевірки. Не заходячи конкретно на підприємство, та було зафіксовано пиління та диміння невідомих речовин. За результатами, якщо буде отримано позитивне погодження, Державною екологічною інспекцією буде проведена позапланова перевірка в частині охорони атмосферного повітря. І буде саме перевіркою буде або підтверджено, або спростовано ті факти, що ми сьогодні бачили.
За даними «Юконтрол», приватне підприємство «Веселий роздол» належить Михайлу Молдованенку, зареєстроване 22 листопада 2006 року. Працівниця підприємства Наталя Миколаївна сказала, цього тижня директор зв'яжеться з кореспондентами Суспільного та прокоментує ситуацію. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.